Ти знаєш, що робити? Нічого дивного. Коли святкує Єва, ти вся у подарунках. Всі парфуми та декоративна косметика до мінус 60%. До дня народження в Єва та на Єва.UA. Щастя починається з тебе. Ля Вія Белль. Ляліксир. Новий аромат. Ланком. Я б одягла крилатого дракона з давніх давен. Або, можливо, осінь. Мою осінь, яка вже поруч. Життя вдягне у те, що цінне. Answer.ua. Premium Fashion Brands. Кіндратій, це була остання крапля. Ой. Новинка Корвал Таб Експрес. Рослинний комплекс у краплях допомагає заспокоїтись та нормалізувати серцевий ритм. Корвал Таб Експрес. Підтримка серця при стресі. Кучеряв, ну що ти де? Я біжу. Кучеряв! Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone. Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Bepanthen Мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру. Для будь-якого віку, для всієї родини. Bepanthen – завжди поруч. Від Bayer. Якобс Крьонунг. Аромоксамид бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна. Хазяїне доброго ранку, час смакувати Фелікс. Як добре бути котом. Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс. Бажаєте отримати 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micromoisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care. Люба, і зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа, цистит. Життю. Привіт. Тепер у новій упаковці. Коли думки про ідеальний смак переносять у спогади про сонячний французький... Комплімент, мадам. Мерсі. Згадай і про хрусткий флінт багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Наче справжній витончений французький комплімент. Воля. Флінт кривай європейський смак. Флінт багет. Еріос містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріос – наука проти алергії. Від Bayer. Техніка Hisense – це інновації, що працюють на ваш комфорт. Готуйте, прибирайте, охолоджуйте і запускайте прання одним дотиком. У додатку Connect Life. Відкрийте для себе світ побутової техніки Hisense. Тільки у день народження Foxtrot трендові технологічні побутові девайси обирай від Hisense із шаленою знижкою. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? LifeCell вже приніс свободу в мобільне спілкування. LifeCell. Вільно мобільно. LifeCell. І вільно, і мобільно. Завдяки посиленому складу Provenor Forte оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Provenor Forte. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Чому при нетриманні сечі ми користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Tena Lady можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Tena Lady захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Розболілося горло? Першіння і відчуття сухості? Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фьорда!
Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі… Ісландський мох! Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову. Повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка – Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року. Ану швидко пити памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років. Захопливий приквел шаленого Макса Фуріоза, детективні розслідування у серіалі «Голіаф» і круті пригоди «Панда Конфу 4». Дивіться світові прем'єри та новинки українською. Завжди є щось нове на «Київстар ТБ». Нестерпний головний біль та мігрень – «Цитрамон Максі» – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю. А хто номер один у техніці та гаджет? Комфі, комфі, комфі. Тату, в тебе горло болить? Біль, інфекція, запалення. Мама, потрібна допомога, швидко. Потрібен Урасеп. Урасеп має потрійну дію проти болю в горлі. Допомагає усунути білі запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Одного флакону вистачить для всієї родини. Урасеп. Загаси полум'я болю в горлі. Соковиті курячі стріпси зроблять з вас справжнього куркофана. А нові соуси здивують кожного. Стріпс-бакет лише за 220 гривень. KFC. Саме так смакує курка. Малий, ти піцу замовив? Замовлення підвисло. Аж гігабіт від «Київстар» вже б кур'єра зустрічали. Спробуйте гігабіт на швидкість у тарифах «Київстар домашній». Нарешті. Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є «Спазмолгон Дуо». «Спазмолгон Дуо» – проти спазму, проти болю. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс. Менше болю, більше часу для рідних. Від Bayer. Спробуйте новий Tresemme Biotin Repair. Комплекс Biotin і ProBond Plex, натхненний професійними стилістами, відновлює 7 типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до 97% менше ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Tresemme Biotin Repair. Бабусю, може розмалювати восьминіжку? Як сопельку? Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає. Що ж робити? Для закладеного носика – пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок, хвороботворних бактерій, вірусів та знімає закладеність носа. Пшик – це шведська морська вода. Пшик-пшик! Пшик до носка, сопельки з носика! Від Фармак. Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити. Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає мефенамінка. Мефенамінка не лише знижує температуру, також допомагає імунітету. Тому організм продовжує боротися з застудою. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Постійна втома? Запитай свою печінку. Есенціали Фортен прискорює відновлення клітин печінки. Есенціали Фортен. Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє 100% нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф – більше, ніж просто чисто. Купуй як нове за менші гроші з OLX Доставка і розпакуй круті подарунки. Гарантовано за 2 покупки щотижня розігруємо смартфони, павербанки та зарядні станції. А щомісяця – ноутбуки та станції живлення. Реєструйся у акції та вигравай. OLX – доставка виграшних покупок. Знай, де. Ріва. Ріва. Все буде смачливо. Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату. Коханий нервує. Де паспорт? А я пам'ятаю. Комоді. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ. Одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніально. Аксональ. Для пам'яті, для мозку, для життя.
Я десантник Збройних сил України, я захисник свободи народу своєї країни. Стань другом ДШВ і підтримай щомісячним донатом наших героїв. Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам іти вперед. Виріпері моменти – це коли вона думає, що ніхто не бачить. Цінуй моменти виріпері. Біфрен плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен плюс, стрес мінус. Спокій за ясної голови. Субота. Тут ти потрапляєш в справжню казку. Чим іще здивує їжа Києва? Кислий маринований перець, купа сиру. Я скажу, що це секс. З присмаком Японії, бо це ж тунець. З Іспанії. Їжа України. Телевізійна прем'єра. Субота о 12-й на новому каналі. Панжест для покращення травлення. Панжест. У середу. Наближається щось неймовірне. Робимо двіж. З ким Велбой влаштує двіж на сцені та хто пройде у фінал? Нові дуети, нові перемоги. Неймовірні дуети. У середу о 20-й дивись на світ по-новому. Завтра. Фаворитки першої гри. Я взагалі дуже азартна людина. Міфи та легенди. Чи дебютанти другої? Ви член збірної України в іграх нескорених. Так. Хто зачекіниться на найбільшій території поля? Праші тролі. Судове крісло. Кам'яна терапія. Троль. Орк. Пас. По телеку легше. Чули? Коментатори! Поле. Новий сезон. Завтра о 20-й. Гра, в яку грає вся країна. У четвер. Так апетитно виглядаєш, так би вкусив. Чи витримають зіркові усмішки? Хі-хі. Напружену гру. Господи Боже, це гір. Як воно програвати? Що ви починаєте? То зверху. Новий сезон. У четвер о 20-й. Нові ігри. Нові перемоги. У неділю. Хто кататися зі мною? Несемось до мегагероїв. Поверх перший. Годзилла, король монстрів. Поверх другий. Годзилла проти Конга. Я маю це побачити. Вихідний з титанами. У неділю з 19-ї дивись на світ по-новому. 7 жовтня. Діма, чому ти голий? Сонечко, я тобі все розкажу, але пізніше. Так не смішно. Серіал, написаний життям. Ти ж звізда, у тебе мають бути якісь зв'язі. Ти ж не збираєшся дзвонити в Мінкульт? Знову на зв'язку. Коротше, пане міністре, давайте, по суті, у нас дуже мало часу. Свята, ти дзвонила міністру культури України? Це якась комедія? Це зовсім інший рівень. Зв'язок. Новий сезон. 7 жовтня о 19-й. Дивись на світ по-новому. На Дімрія ви можете прогулятися квартирою онлайн. Бо Дімрія зробили віртуальний тур. Команда ведучих і команда військових. Від питань. Що наречені роблять на весіллі? Їдять. Тільки п'ють. До залицяння. А я там колечко не маю. Я ж готуюсь на шоу «Холостяк» вже з вашою участю. У мене серйозні питання до тебе були. І неочікуваного весілля. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Новий канал об'єднує серця. Гірко молодим! Гірко! Є питання. Новий сезон. Сьогодні о 20-й. Нові ігри, нові перемоги. Спадкове право. Все гаразд, тітко Жозефіно. Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли. Проти кольорових жирних плям. І надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення. Thank you.
щастя починається з тебе. Ля Вія Белль. Ляліксир. Новий аромат. Ланком. Техніка Hisense – це інновації, що працюють на ваш комфорт. Готуйте, прибирайте, охолоджуйте і запускайте прання одним дотиком. У додатку Connect Life. Відкрийте для себе світ побутової техніки Hisense. Тільки у день народження Foxtrot трендові технологічні побутові девайси обирай від Hisense із шаленою знижкою. Ріва. Ріва. Все буде смачливо. Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату. Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити. В моєму стерильному світі немає алергенів. Ні пилу, ні тварин, ні квітів. Немає радощів. Згадайте Еріус. Він містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус не виявляє седативного ефекту. Еріус – наука проти алергії. Від Байер. Коли думки про ідеальний смак переносять у спогади про сонячний французький комплімент, мадам. Мерсі. Згадай і про хрусткий флінт-багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Наче справжній витончений французький комплімент. Воля. Флінт криває європейський смак. Флінт-багет. Купуй як нове за менші гроші з OLX Доставка і розпакуй круті подарунки. Гарантовано за дві покупки щотижня розігруємо смартфони, павербанки та зарядні станції. А щомісяця – ноутбуки та станції живлення. Реєструйся у акції та вигравай. OLX – доставка виграшних покупок. Знай де. Звіт потрібен ще навчора. Біфрен Плюс. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс Стрес Мінус. Спокій за ясної голови. А хто номер один у техніці та гаджетах? Комфі, комфі, комфі. Мене лишили всихати, ніченько буду стояти. Двері щільно зачинили, брудні плями залишили. То й що? Somat Excellence 5 в 1 з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Somat Excellence 5 в 1. Спробуйте новий Tresemmé Biotin Repair. Комплекс Biotin і ProBond Plex, натхненний професійними стилістами, відновлює 7 типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до 97% меншу ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Tresemmé Biotin Repair. Зустрічайте Ельсев Гіалурон Пламп для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Наповнює волосся зсередини, утримуючи вологу до 72 годин. Волосся об'ємніше та зволожене. Спробуйте Wonder Water – рідкий експрес-засіб з ефектом ламінації. Ельсев Гіалурон Пламп від Лореаль Париж. Адже ми цього варті. Коліно схопило невчасно. То візьми Фламідес Гель. Фламідес Гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму... Коли мені хапає спину, я беру Фламідес гель. Три проблеми вирішує один Фламідес гель: від болю, від набряку, від запалення. Фламідес гель – потрійна дія проти болю в спині та суглобах. Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс – український. Від поля до пачки. Я суддя улюбленого кулінарного шоу Ольга Мартиновська. Як завжди, після готування їжі залишаються гори брудного посуду. На щастя, є Галакс. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс – легко. Із Галакс – ось так. Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно. Ми запитали штучний інтелект, який бренд є синонімом найсмачнішої хрумкої курки в світі. Відповідь не здивувала. Це KFC. Соковиті курячі стріпси зроблять з вас справжнього куркофана. А нові соуси здивують кожного. Стріпс-бакет лише за 220 гривень. KFC. Саме так смакує курка. Yeah.
Якщо так запалюй моя. Зустрічайте нову колекцію ювелірного дому «Сова» та «The Heart Kiss». Знайомтесь, універсальний гель «Wash and Free». Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, заціп один, «Wash and Free». Знайди мені швидший маршрут до... Вибачте, я не можу знайти... Лише одна таблетка на добу ацицелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з ацицелонг. Я на коні задом наперед. Виглядає потужно. Але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice. Щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя. Три в одному. Так, ти пахнеш чудово. З віком у мене почали з'являтися пігментні плями. Нова лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший – сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий – флюїд із SPF для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі 90% жінок. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта. Тату, в тебе горло болить? Біль, інфекція, запалення. Потрібен Орасеп. Орасеп допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасеп – загаси полум'я болю в горлі. Панорамний об'єм «Ві» із душу «Панорама» від «Лореаль Париж». Мультирівнева щіточка профарбовує «Ві» від куточка до куточка. Візуально збільшує очі. Надай погляду виразності з душу «Панорама» із рейтингом 5 зірок від «Лореаль Париж». Адже ти цього варта. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? LifeCell вже приніс свободу в мобільне спілкування. LifeCell. Вільно-мобільно. LifeCell. І вільно, і мобільно. Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє 100% жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф – більше, ніж просто чисто. Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед. Я б одягла крилатого дракона. Кожен колір – минуле літо. Життя вдягни у те, що цінне. Answer.ua – Premium Fashion Brands. Грація моєї кішки надихає. І я допомагаю їй бути такою. Я щодня даю їй високоякісний раціон ProPlan. ProPlan – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних котів. Новини без перебільшення. Це факти. Завжди на відстані дотику. Це факти. Надійні і вчасні. Це факти. Підтримувати і триматися. Це факти. Крейсер «Москва» затонув. Я ж це вже казав. Фокусуватися на головному. Це факти. Разом з вами. На всіх платформах. Факти тримають світ. Кучеряв, ну що ти де? Вже біжу. Кучеряв! Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Водафон. Разом ми зможемо. Водафон. Дієтична індичка. Що, від сьогодні на здоровому? Клуб «Чотири лапи». Для відповідальних, хоча й не ідеальних. Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі. Знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі дія проти головного болю. Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до 100% чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Кашель – симптом респіраторного захворювання. Тому лікувати треба респіраторно, робити інгаляцію. Лордегіаль сприяє швидкому розрідженню та виведенню мокротиння. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. Уже таке в дев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб вдома не уплити. Ломбард перший. Перший, куди за грошима. Ломбард.
Речі як нові, але доступніші у застосунку OLX. Сукня, яку вдягнули тільки раз, смартфон, що не підійшов, або подарунок, з яким запізнились. OLX знайде. Пом'ячу на ніч! Чіпсами! Пішов покид! Чіпсами! Дивлюсь відоси. Чіпсами. Чіпстерс. Чіпси для справжнього тілу. Первомайське згущене. Як смак перемоги. Первомайське згущене ласувати. На реп збирати. Улюблена кава вдома – це так просто. Кавомашина Philips Latte Go. Насолода кожної миті. Цієї осені дивись нові серії улюблених серіалів на новому. У будні о 19:00. У середу. Наближається щось неймовірне. Зробимо двіж. З ким Велбой влаштує двіж на сцені та хто пройде у фінал? Нові дуети, нові перемоги. Неймовірні дуети. У середу о 20:00 дивись на світ по-новому. Субота. Тут ти потрапляєш в справжню казку. Чим іще здивує їжа Києва? Кислий маринований перець, купа сиру. Я скажу, що це секс. З присмаком Японії, бо це ж тунець. З Іспанії. Їжа України. Телевізійна прем'єра. Субота о 12:00 на новому каналі. У суботу. Аби знищити монстрів, людство створить власних. Сьогодні ми скасуємо апокаліпсис! Тихоокеанський рубіж. Субота о 21:50. Вона ще не здохла. На новому каналі. 7 жовтня. Діма, чому ти голий? Сонечко, я тобі все розкажу, але пізніше. Так не смішно. Серіал, написаний життям. Ти ж звізда, у тебе мають бути якісь зв'язі. Ти ж не збираєшся дзвонити в Мінкульт? Знову на зв'язку. Коротше, пане міністре, давайте, по суті, у нас дуже мало часу. Свята, ти дзвонила міністру культури України? Це якась комедія? Це зовсім інший рівень. Зв'язок. Новий сезон. 7 жовтня о 19:00. Дивись на світ по-новому. Наді Мрія, ви бачите реальні фотоквартири. Бо інспектор Ді Мрія перевірив особисто. Завтра. Фаворитки першої гри. Я взагалі дуже азартна людина. Міфи та легенди. Чи дебютанти другої? Ви член збірної України в іграх нескорених. Так. Хто зачекіниться на найбільшій території поля? Профі тролі. Садове крісло. Камінотерапія. Троль. Орк. Пас. По телеку легше. Чули? Коментатори! Поле. Новий сезон. Завтра о 20:00. Гра, в яку грає вся країна. Свят, свят, свят. І сили небесні. Бубон на ч... Я будяла крилатого дракона. Кожен колір, минуле літо, життя вдягне у те, що цінне. Answer UA. Premium Fashion Brands. Бути собою – мій найсміливіший вибір. Це моє справжнє я. Гордий, сильний, вільний, емоційний. Myself. Парфумована вода та новий парфум від Yves Saint Laurent. Купуй як нове за менші гроші з OLX Доставка і розпакуй круті подарунки. Гарантовано за дві покупки. Щотижня розігруємо смартфони, павербанки та зарядні станції. А щомісяця – ноутбуки та станції живлення. Реєструйся у акції та вигравай. OLX – доставка виграшних покупок. Знай де. Коліно схопило невчасно. То візьми Фламідез гель. Фламідез гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель. Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення. Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах. Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда. Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі ісландський мох. Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову. Повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка – Фіорда вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року. Я в захваті. Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарнієр? Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля.
Шкіра чиста. Улюблена міцелярна вода українських жінок понад 10 років. Спробуй та переконайся. Дякую, Гарнієр. Гарнієр, ви любов. Від Гарнієр. Природна. Що з тобою? Горло болить. Нічого не допомагає. А мені моя мама дає лізак, коли горло болить. А тобі що, мама не дає лізак? Ні-а. Я люблю шоколадний лізак. А ти вже сам свій смак вибирай. Лізак має різні смаки. Апельсин, шоколад та малина. Лізак класний. Дуже класний. Коли думки про ідеальний смак переносять у спогади про сонячний французький... Комплімент, мадам. Мерсі. Згадай і про хрусткий флінт-багет. Що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою? Наче справжній витончений французький комплімент. Воля. Флінт криває європейський смак. Флінт-багет. Посічені кінчики? Знову стригти? Це у минулому. Ви можете досягнути нескінченності для волосся, відкривши для себе новий пантін нескінченно довге з профі-формулою з ніацинамідом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До 100% міцніші кінчики волосся нескінченно довго. Нова колекція пантін нескінченно довге. Ви чого мовчите? Кашель починається. У горлі першить. Голос сів. І ви досі не пробували бронхалик? Mm-mm. Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. З ароматною рідкою начинкою. Володіють протизапальними, обволікаючими та антимікробними властивостями. Бронхалик – прикашлю льодяник. Від Фармак. Зустрічайте. Ельсев Гіалурон Пламп для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Наповнює волосся зсередини, утримуючи вологу до 72 годин. Волосся об'ємніше та зволожене. Спробуйте Wonder Water – рідкий експрес-засіб з ефектом ламінації. Ельсев Гіалурон Пламп від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті. Бабусю, може розмалювати восьминіжку? Як сопельку? Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає. Що ж робити? Для закладеного носика – пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок, хвороботворних бактерій, вірусів та знімає закладеність носа. Пшик – це шведська морська вода. Пшик-пшик! Пшик до носка, сопельки з носика! Від Фармак. Бажаєте отримати 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micromoisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care. Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє 100% нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф. Більше, ніж просто чисто. Атоксіл – це порятунок при отруєнні, кишкових розладах та інтоксикації. Особливо зараз, через труднощі зі зберіганням продуктів. Попри всі виклики, ми працюємо, щоб усі мали доступ до надійного сорбенту. Як керівник, я відповідаю за незмінну якість атоксілу. Атоксіл – надійний сорбент завжди поруч. Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити. З віком у мене почали з'являтися пігментні плями. Нова лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший – сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий – флюїд із SPF для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі 90% жінок. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта. Прийшла зі школи, почала кашляти. Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ. Пектолван Плющ. Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ. Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю. Від Фармак. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно. Мобільно. Вільно чи мобільно?
Навіщо обирати? LifeCell вже приніс свободу в мобільне спілкування. LifeCell – вільно мобільно. LifeCell – і вільно, і мобільно. Це дуже швидка реклама. Comfy number one у техніці та гаджетах. Бережемо ваш час. Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг усього за 10 циклів прання. Нова? Ні, випрана з Перволь. Новий Перволь відновлення та аромат для темних речей. Спробуй зараз. No me hables de ese amor. Все, що їм треба, це шеба. Панорамний об'єм Ві із душу панорама від Лореаль Париж. Мультирівнева щіточка профарбовує вії від куточка до куточка. Візуально збільшує очі. Надай погляду виразності з душу панорама із рейтингом 5 зірок від Лореаль Париж. Адже ти цього варта. Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому? Так. Хоч би на лікарняний не загриміти. Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі – рапіра. Мені подобається рапіра – порошок. А мені – шипучі таблетки – рапіра. Рапіра розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі – один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі. При дорослому кашлі – рапіра. Від Фармак. Болонья Шахтар тільки на Мегого. Ліга чемпіонів починається матчем проти сенсаційних італійців. І гірники хочуть привести перемогу з Емілії Романії. Вболівайте 18 вересня о 19:45. Ексклюзивно на Мегого. Кучеряв, ну що, ти де? Забіжу. Кучеряв! Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone. Разом ми зможемо. Vodafone. Техніка Hisense – це інновації, що працюють на ваш комфорт. Готуйте, прибирайте, охолоджуйте і запускайте прання одним дотиком. У додатку Connect Life. Відкрийте для себе світ побутової техніки Hisense. Тільки у день народження Foxtrot трендові технологічні побутові девайси обирай від Hisense із шаленою знижкою. Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Доброго ранку. Хочу спитати, я для друга, а не для себе. Він замкнувся. Не хочу нікого бачити. Почувається спустошеним. В родині все погано. Він наче не відчуває більше радості від життя. Але це ж анонімно. Дякую, передам йому. Ти можеш помітити проблеми з ментальним здоров'ям у свого друга. Ти можеш зрозуміти. Ти можеш підтримати. Будь другом. Собі теж. Спершу ти. Ні, ти! Справжня аскорбінка Київського вітамінного заводу. Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум – гармонія сімейних стосунків. Кіновий настрій на новому каналі. Дивись, переключись. Дивись, відновись. Дивись кіно по-новому. Нерви здають. Та головне – не здаватися. Латина – це означає відродження. Вмикай кіно від стресу. А тут добре, справді. Будні о 21-й. Дивись на світ по-новому. Біфрен Плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані. Біфрен Плюс. Стрес мінус. Спокій за ясної голови. У середу. Наближається щось неймовірне. Зробимо двіж. Велбой! З ким Велбой влаштує двіж на сцені та хто пройде у фінал? Нові дуети, нові перемоги. Неймовірні дуети. У середу о 20-й. Дивись на світ по-новому.
завтра. Фаворитки першої гри. Я взагалі дуже азартна людина. Міфи та легенди. Чи дебютанти другої? Ви член збірної України в іграх нескорених. Так. Хто зачекиниться на найбільшій території поля? Перші тролі. Садове крісло. Кам'яна терапія. Троль. Орк. Пас. По телеку легше. Чули? Коментатори. Поле. Новий сезон. Завтра о 20-й. Гра, в яку грає вся країна. У четвер. Так апетитно виглядаєш, так би вкусив. Чи витримають зіркові усмішки? Хі-хі. Напружену гру. Господи Боже, це гі. А як воно програвати? Що ви починаєте? То зверху. Новий сезон. У четвер о 20-й. Нові ігри. Нові перемоги. 7 жовтня. Діма, чому ти голий? Сонечко, я тобі все розкажу, але пізніше. Так не смішно. Серіал, написаний життям. Ти ж звізда, у тебе мають бути якісь зв'язі. Ти ж не збираєшся дзвонити в Мінкульт? Знову на зв'язку. Коротше, пане міністре, давайте, по суті, у нас дуже мало часу. Свята, ти дзвонила міністру культури України? Це якась комедія? Це зовсім інший рівень. Зв'язок. Новий сезон. 7 жовтня о 19-й. Дивись на світ по-новому. Цієї осені дивоглядки. Я виграла. Тепер моя черга. А я граю з обома? У мене вже очі болять. Хто тобі винен, що ти ведеш своє шоу один? Знаєте що? Наступного разу будемо грати в конкурси з мого шоу. Не бувати такому. У будні о 20-й. На новому каналі. Ріва. Ріва. Все буде смачливо. Відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату. Команда ведучих і команда військових. Від питань. Що наречені роблять на весіллі? Їдять. Тільки п'ють. До залицяння. А я там колечко не маю. Я ж готуюсь на шоу «Холостяк» вже з вашою участю. У мене серйозні питання до тебе були. І неочікуваного весілля. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Новий канал об'єднує серця. Гірко молодим. Гірко! Є питання. Новий сезон. Сьогодні о 20-й. Нові ігри, нові перемоги. Діти, боюся, що маю повідомити вас про...